президент України Петро Порошенко. Дорогі друзі, дорога наша команда, дорогі співвітчизники, дорогі українці всередині країни і по всьому світу. Я дуже дякую тим, хто сьогодні не залишився вдома. Хто сьогодні, незалежно від того, за кого ви проголосували, сьогодні зробив внесок в вільне волевиявлення українських громадян. Ви продемонстрували, що ви є відповідальними громадянами, які точно вболівають за майбутнє своєї держави. Ще раз, як президент і як громадянин, я дякую кожному з вас. Чому це так важливо? Ключовою передумовою продовження нашого курсу, нашого шляху, є вільні і демократичні вибори. Без захисту вільного волевиявлення громадян нічого неможливо. І сьогодні я всіх вітаю з тим, що Україна блискуче пройшла цей тест. У нас сьогодні скарб було навіть менше, ніж в 2014 році. Реально, під час цього виборчого процесу ми не чули жодного порушення, жодного повідомлення, яке би могло вплинути на волевиявлення громадян. Ми пройшли тест на нашу європейськість. Це означає, значить, все ми робимо щодо європейського напрямку дуже правильно. Це відповідає європейській політичній культурі, це відповідає цивілізаційним стандартам Європейського Союзу. І я твердо переконаний, що цей іспит Україна склала успішно, і 21 квітня ми теж блискуче справимося з завданням захисту Волині. Але точно це не означає, що виборча кампанія була тиха, спокійна, бо такої гострої конкуренції, як була в 2019 році, під час цієї кампанії, я наголошую, жодних президентських виборів з такою гострою конкуренцією Україна ніколи не знала. Це добре. Ніколи ще не було такого безпрецедентно широкого доступу всіх опозиційних кандидатів до засобів масової інформації, як вони використовували цей доступ. Не тільки і не стільки для презентації своїх програм, переконання виборців. Використовували виключно для того, щоб облити брудом один одного, а в першу чергу президента. Але то вже їхнє рішення було для того, щоб таким чином скористатися свободою слова і доступу до ЗМІ. Ще більше, я хотів би подякувати тим виборцям, які, незважаючи на тонни бруду, які йшли хоч з п'ятої колони Росії, хоч від каналів олігарха Втікача, я хотів би подякувати виборцям, які дуже швидко розібралися. Хитро сплетені з 39 кандидатів і, не чекаючи другого туру, вже зараз твердо підтримали вступ України в НАТО, вже зараз твердо підтримали наш курс на членство в Європейському Союзі і на остаточне унезалежнення від Російської Федерації. Я дякую вам за цей вибір. Я дякую вам за ці голоса. Я дякую вам за цю підтримку. Ви просто великі молодці. Дуже відповідальні і дуже розумні. Я твердо переконаний, що у другому турі кількість таких виборців зросте в геометричній прогресії. І дуже символічно, до речі, що саме завтра, після завершення всіх формальних процедур, хочу про це нагадати, припинить дії так званий базовий договор з Московією. І ніхто його вже не відміняє. Так от зараз ви вставляли в пункти своєї програми, так само, як і дуже активно залучили зараз російських політиків і наших негідників-втікачів для агітації за одного з кандидатів.
Росія так і не змогла відкинути свої імперські амбіції. Вона так і не припинила зазіхати на Україну. І сьогодні, друзі, сьогодні ви, українці, ми, українці, зламали російський сценарій першого туру. Бо точно не Порошенка ви хотіли бачити в другому турі. Нічого у вас не вийшло. Можете мені висловити припущення. Друзі, і недруги з Росії, українці так само зламають вам сценарій, як і другого туру. Побачите. Кажуть, що перший тур то була гра в одні ворота. Кремль, олігархи перейшли вже всі червоні лінії. Ви бачили, що відбувалося протягом останніх двох тижнів. Не цуралися наші в лапках телеканали тиражувати найцинічніші вигадки кремлівської російської пропаганди. Ще раз наголошую, я дякую всім українцям, які в цьому дуже ретельно розібралися. Відділили зерна від плевел. І я дякую за те, що, судячи з екзит-полів, і дуже важливо, до речі, що екзит-поли абсолютно своєю більшістю всі співпали, вбилися за участю наших міжнародних партнерів і викликають зараз абсолютну довіру у абсолютної більшості штабів кандидатів. Хоча я не виключаю, що зараз за 3-4 години хтось схаменеться, викине свій якісь там технологічне напрацювання і буде нас всіх переконувати. Це вже власне вибір. Ще раз наголошую. Вибори були вільними, вибори відповідали всім стандартам ОБСЄ, АДІР ОБСЄ. Я хочу подякувати безпрецедентну кількість міжнародних спостерігачів, які за моїм дорученням були запрошені Міністерством закордонних справ. Я дякую Центральній виборчій комісії. Нам не було чого ховати. І кожна дільниця була відкрита, бо це є довіра. Довіра до України. Я дякую за те, що всі екзит-поли стверджують, що наша команда продовжує боротьбу в другому турі. Наша команда, мої вітання, ви великі і класні. Друзі, це ще не перемога. Але це величезний крок до перемоги, які ми зробили і які українці, що нас підтримали, продемонстрували абсолютно відповідальне рішення щодо підтримки нашої команди. В той час, ще раз наголошую, чому це так важливо? Бо Москва сподівалася на перемогу свою вже сьогодні. Доведеться ще попрацювати з Порошенком. Нікуди не йти. Але, дорогі друзі, давайте ще дуже важливий меседж. Я критично і тверезо розумію той сигнал, який суспільство подає сьогодні діючій владі. Це є суворий урок для мене і для всієї нашої команди. Це є абсолютно серйозний привід для ретельної роботи над помилками, допущеними протягом останніх років. Але не помиляється той, хто нічого не робить. Я керувався в своїй роботі не рейтингом. Не був політиканом. Я робив все, що від мене залежало. Для того, щоб рухати Україну вперед. Перед другим туром і після нього я готовий до глибокого і предметного діалогу з тими, кого не зміг переконати перед першим. Хотів би окремо зараз, сьогодні, звернутися до молодого покоління, до тих, кому зараз менше 30. Ви бачите зміни в країні, але хочете, щоб зміни були глибшими і швидшими. Я повністю поділяю ваше бажання. Щоб зміни були якіснішими. Ми маємо об'єднатися для того, щоб цього досягти. Прошу, почуйте і ви мене. Все, що ми робили протягом 5 років, за великим рахунком, є для молоді. Є для майбутнього України.
є для майбутнього покоління, будь то угода про асоціацію, це для кого? Поглиблена та всеохоплююча зона вільної торгівлі з Євросоюзом, яке дозволило нам, сьогодні ми можемо це відверто казати, зберегти державу. Інтеграція України до економічного, загальноосвітнього, культурного простору Євросоюзу. Це для кого? Будь то твердий і послідовний наш курс на вступ до Європейського Союзу, який, що інші кандидати не декларують. Їм ще треба почухати потилицю. Їм ще треба в Москві спитати. Їм ще треба референдум. Вони ще не знають, куди рухатися. Ми знаємо. Ми разом твердо переконані, якою має бути Україна, як член Європейського Союзу і забезпечити членство України в Північно-Атлантичному альянсі. І те, що ми, язик не повертається казати, те, що ми старше покоління робимо для молодого покоління, це точно має бути наша об'єднана робота. Це все насправді дуже легко втратити. Точка неповернення не пройде. От так можна все зробити, що зроблено протягом останніх 5 років. Для цього достатньо зробити помилку в другому турі. Більше нічого. Всю решту зроблять за нас. Вам. Це абсолютно серйозна розмова. Вам вирішувати, куди Україна піде. Хто буде Верховним Головнокомандувачем. Хто буде представляти Україну на міжнародних зустрічах з нашими західними партнерами. І хто буде представляти Україну в розмовах з Москвою. Це ваш вибір і ваш рішення. Моє завдання – завоювати вашу довіру. Моє завдання – забезпечити вільне волевиявлення громадян і захистити. Ми маємо зберегти єдність з нашими європейськими і американськими партнерами за великим столом. Ми маємо зберегти санкції як потужну мотивацію Росії теж брати участь в цих переговорах. І представляти Росію буде не Максим Галкін. А так, щоб ми знали на всяк випадок, представляти Росію буде Путін. І сьогодні, через 3 години 15 хвилин, закінчиться 31 березня. Через 3 години 15 хвилин наступить 1 квітня. День сміху. Посміємося і досить. З 2 квітня рішуче рухаємося вперед. Бо після 1 квітня, з 2 квітня, друзі, не до жарту. Треба уважно вивчити історію України сторічної давнини. 22 січня 1919 року вся Україна святувала не просто День Злуки, а фантастичне об'єднання суверенної незалежної української держави, справжнього нашого національної держави. Пройшло 3 місяці після того, як почалися чвари всередині команд. Окупували ЗУНР, знищили керівництво за дуже короткий термін, а потім нація платила ціну Голодомору, ціну депортації до Сибіру, ціну червоного терору 37-41, ціну депортації кримських татар, ціну, коли за синьо-жовтий прапор і за тризу кидали до в'язниці, ціну втрачених 7 поколінь. І зараз ми за те, щоб проводити реформи, заплатили дуже велику ціну. 2961 воїн віддав своє життя для того, щоб захистити рідну землю, захистити свободу і демократію Європи і дати нам можливість спільно рухатися далі вперед. Ми постійно маємо пам'ятати про цю ціну. І тому я прошу осмислити справжню ставку на виборах 21 квітня. Кожен з нас буде давати відповідь на важливі питання, а чи продовжить Україна свій шлях до Євросоюзу та НАТО, чи буде сидіти і чекати дозволу Кремля на референдум? І чи допустить українці реванш проросійських сил? Бо зараз
Найкращі актори Російської Федерації агітують за одного з кандидатів. Зручних кандидатів на виборах президента України. І, до речі, ми маємо під величезним ризиком такого випадку і вибори Верховної Ради. Відповідати на питання, а чи здатні ми протистояти спробам Кремля знову підкорити Росію, за волосся втягнути нашу державу, наш народ до Російської імперії і до Радянського Союзу. Зробити її, якщо не частиною, то сателітом імперії. І чому Кремль, його агентура і олігархи-втікачі так скаженно лютують зараз на цих виборах? Ну, скаженно лютують. Втратили повністю контроль. Доля вже так розпорядилася, що звела мене в другому турі, і я не соромлюся це казати, звела мене з маріонеткою Коломойського. Коломойському ми не дамо жодного шансу. От саме тому, з завтрашнього дня розпочинаю боротьбу за виграш у другому турі. Бо ви дали. Бо ви, ваші рішучі дії, ви молодці, дали нам цю можливість. І сьогодні я повторюю, ми з вами зробили дуже важливий крок до перемоги. Щоб все ще раз всі не було жодних розбіжностей. Моя програма дуже насправді коротка. Головний пріоритет – це є реалізація програми від подолання бідності до економіки майбутнього. Пріоритет – економіка, економіка і ще раз економіка. Ви всі знаєте, якщо я за щось берусь, незалежно, це угода, ратифікація угоди про асоціацію чи Томос, безвіз чи децентралізація, все в нас буде добре. Ми точно досягнемо, і точно переможемо. Хоча це всі. Наша друга дорога до миру лежить через подальше зміцнення армії, і ми не можемо зупинити цей процес. Бо армія, а не якісь папірці меморандуми, є гарантом суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Хто має сумнів, нехай подивиться, яка армія була 15, 10 чи 5 років тому. Я це пропустив через серце. А більше уяви не маю, з якими викликами, з якими неможливими ситуаціями стикалися тоді. І допустити повернення в той стан ми точно не можемо зробити. Я робив це як Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України. Хочу нагадати всім, це не жарт, це вибори Верховного Головнокомандувача. І я буду займатися цим щоденно, так само, як я займався перші 5 років. Хтось збирався з сльозами на очах просити милості Путіну. Зараз ще раз хочу нагадати всім. Москва сльозам не вірить. Нічого сльозами ви в Путіна не випросите. Москва рахується лише з силою. І сьогодні Україна підтримана всім світовим співтовариством, Європейським Союзом, Великою Сімкою, включно Сполученими Штатами, є сильною. І якщо ви забули слова гімну Збройних Сил України, зродилися на великої години. Там є такі слова. Бо плач, плач, не дав нікому ще свободи, а хто бореться, той здобуває світ. І жодної секунди ми не забуваємо. Ми повернемо наших бійців, які знаходяться на підвалах в окупованому Донбасі. Ми сильні. І все в нас вийде. До кінця другого президентського терміну я планую підготувати Україну до вступу в НАТО. І в 2023 році має бути підписаний план дій щодо членства в НАТО. А підніму я це питання в грудні 2019 року на Лондонському саміті НАТО.
І в 2023 році цілком реальні після досягнення Україною критерії щодо членства в Європейському Союзі розпочати переговори про вступ до ЄС. Тільки Північно-Атлантичний альянс гарантує нашу незалежність. Тільки НАТО, головним принципом якого є один за всіх і всі за один. І НАТО, яке святкує зараз 70-річний ювілей, за всю свою 70-річну історію не допустило жодного разу, коли б навіть наблизились до землі країни-члена НАТО будь-який агресор. Ми маємо зробити висновки. Ми більше не дамо втягнути себе на манівці позаблоковості. НАТО – це є безпека держави, безпека державного кордону і безпека кожного громадянина всередині країни. Дорогі українці, я впевнений, що протягом найближчих 5 років ми завершимо всі фундаментальні зміни, започатковані в попередні 5 років. Однак не слід розраховувати, що перемога вже в нас в кишені. І цьому також присвячена моя сьогоднішня заява. Щоб її забезпечити зараз, з сьогоднішньої хвилини, нам потрібна тотальна мобілізація всіх українських патріотів. Сама собою перемога не прийде. Тотальна мобілізація всіх, хто бореться за Україну. Відкинувши всі політичні забарвлення, відкинувши всі образи, об'єднатися. В тому числі об'єднатися з тими кандидатами, які стоять твердо на патріотичній проукраїнській платформі. І зараз не питати. Кожен голос державницьких сил, голос кожного українця на вагу золота. І це моє звернення до мешканців західних і центральних областей. І тих, хто проживає в східних областях, але знає, що таке український прапор, український прапор. Коли явка на виборах менше, ніж 14. Неправда. Я з цього почав мою заяву. Не можна зараз стояти в остаті. Ніхто не має права злегковажити і залишити долю країни на розсуд тих, хто голосує, як ви це казали, по приколу. Приколи закінчилися. Або 21 квітня ми підтвердимо наш рух до Європейського Союзу і НАТО, або ми повернемося назад. Ворог у нас один, хоча обличчя в нього різні. Все залежить від вас. І ми точно переможемо. Дякую вам і слава Україні!